8 жовтня Мелітопольський район в числі інших районів Запорізької області взяв участь у традиційному Покровському ярмарку в Запоріжжі. Очолював групу представників Мелітопольщини перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Журавльов. Наші товаровиробники представили різноманітну продукцію сільського господарства і промисловості, а майстри декоративно-ужиткового мистецтва організували виставки своїх виробів. Також відвідувачів ярмарку порадувала концертна програма за участю творчих колективів району. В урочистостях взяли участь представники обласної влади. Голова Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль відвідав більшість тематичних майданчиків, що були представлені на набережній Дніпра. Очільник регіону завітав і до павільйонів Мелітопольського району, де від імені громади керівникам області подарували запашний коровай, фрукти та овочі. Творчі колективи Мелітопольського району дарували гарний настрій та позитивні емоції гостям свята.